А доки я інспектував табір, мої агенти домовились про зустріч із паном Юрі, геологом і гірником. Він і розкаже нам, чим Дубровський кар'єр загрожує місту та як уникнути техногенної катастрофи. Ми з експертом приїхали в місце, яке глибиною більш ніж 100 метрів. І тут, за твердженнями Юрія, мабуть, вся таблиця Менделєєва. Хоча зовні це не виглядає як кар'єр чи видобуток, це схоже на величезне і красиве озеро. Але таким це місце було не завжди. Я себе пам'ятаю тут протягом 50 років. Озера взагалі не було. Не було взагалі тут нічого? Тут їздили білази, так, тут не було взагалі краплі води. Але за останні кілька років через опади та річку, яка протікає поряд, кар'єр майже вщент наповнився водою. Якщо вода підніметься вище, солоні розчини потраплять у міський водогін, знищивши все живе на своєму шляху. Невідомо, чи буде після цього місто придатним для життя. Скільки є часу у тих людей, які знаходяться неподалік і взагалі у міста? Через скільки це почне затоплюватися в масовому такому порядку? В дійсності зараз підошва водоносного горизонту вже підтоплена. Люди в місті вже криницями не користуються, тобто вже розчини рухаються. Пішли в місто. Так. Якщо річка хлине сюди, то цей кар'єр може затоплений бути впродовж одного дня. То тоді, звичайно, це буде для міста надзвичайна ситуація. Неймовірно! То виявляється, через кар'єр місто взагалі може стати мертвою землею. Аби уникнути катастрофи, потрібно викачати воду з кар'єру і зміцнити ослаблений північний борт, який поки що стримує річку. Але, схоже, еліта міста не поспішає вирішувати цю проблему. І саме зараз час дізнатися у мера чому. До речі, Ігора Матвійчука називають найскромнішим мером України. Адже, якщо вірити декларації, він мешкає всього на 16 квадратах у звичайній хрущівці, яка навіть не є його власністю. А річний дохід мера складає трохи більше 300 тисяч гривень. У це повірити важко. Із мером Калуша ми призначили зустріч в мальовничій парковій зоні. До речі, ми приготували для нього невеличкий сюрприз, про який він не здогадується. Доброго дня. Добрий день. Володимир. Ігор. Я бачу, що ви теж з оператором прийшли. Нічого собі. Скромний мер прийшов з особистим оператором. Ви просто боїтесь, що ми щось перекрутимо, чи що? Ну, я знаю. Гаразд. Викликаю вашого оператора на челендж. Подивимось, у кого вийде зняти краще. Ми детально вивчили всю інформацію, звичайно ж, про мера. І ми знаємо про одне хобі. Ви, мабуть, здогадалися, що я маю на увазі рибалку. У мене одне хобі. А давайте я запропоную вам таку річ. Ми разом із вами зараз тут порибалимо. У нас є вудочки, у нас є прикорм. Ні, якщо. Оце я розумію, чоловіча розмова. Все, далі у нас рибалка. Ходімо. А я тим часом поставлю пану Ігорю кілька запитань, які виникли у мене під час інспекції Калуша. Перше, що нас шокувало, це медицина. Там була ситуація зі смертю пацієнта, який приїхав з Німеччини. Як ви вважаєте, в цій ситуації варто було головному лікарю просто сказати «вибачте»? Ну, я думаю, так. Да. Варто було б вибачитись за те, що все-таки лікарі не змогли спасти ту людину. Але найбільше мене цікавить питання безпеки. Головна проблема, як на мене, в самому місті, це якраз у байдужому ставленні до загроз. Тому що ми йшли подивитися на кар'єр, а виявили, що це фактично загроза якоїсь техногенної катастрофи. В перспективі в людей в Калуші не буде питної води. Може бути такий варіант. Ви просто зараз так спокійно говорите, чому ніхто нічого не робить? Проблема є, і з року в рік вона тільки загострюється. А що робиться конкретно? В даному випадку просто в цьому напрямку нічого, крім того, що... Нічого не робиться? Неймовірно. Очікував чого завгодно, але тільки не такої відповіді. Натомість мер вважає, що найголовнішу проблему його міста повинні вирішувати інші. Я переконаний, що це би мала би робити держава. Я розумію це. А що ви маєте робити? І ви маєте щось робити? Бо це техногенна катастрофа. Ми зараз робимо проект по ліквідації тих наслідків. Це тільки проект? Да. І люди будуть жити в постійній загрозі. Програма «Інспектор міста» звертається до Міністерства екології із проханням якнайшвидше розглянути та затвердити цей проект.
А я зараз проведу меру перевірку на скромність. Інспектор у калоші. Ми з'ясували, що найбільшою проблемою калоша є кар'єр, який може знищити все живе у місті. А мер декларує, що проживає в маленькій квартирі у 16 квадратних метрів. І саме зараз ми з'ясуємо, чи правда це. 319 272. Це вам щось говорить, цифра? Ні. Точно? Ну, пригадайте. 319 272. Ви маєте на увазі мою декларацію? Вашу декларацію, бачите, згадали. Ви знаєте, я був здивований, тому що я думав, що мер якось більше заробляє. Дуже скромна декларація. Ну, знаєте, просто скажімо, яка є. Знаєте, що мене ще здивувало? Що за декларацією ви винаймаєте житло, і площа його 16 квадратних метрів. А чого така маленька? Мені просто по одному достатньо. Вперше бачу мера, якому вистачає 16 квадратів. У мене кухня вдома більша. Ви знаєте, просто я вже ці разом з бувшим мером жили 2006 року. З паном Насаликом, да. Маєте на увазі? З нинішнім міністром енергетики? Ви жили вдвох на 16 квадратних метрах? Да. 12 років? Так. Ви думаєте, що хтось це повірить? А давайте ми поїдемо до вас у хиб зваримо. Справжній такий рибний суп. Перше, хочу сказати, що в мене... Юшка справжня. Плитки немає. Немає плити? Або мер харчується Святим Духом, або не мешкає у цій квартирі. Ну і трошки там бардачок. Якщо у мера у квартирі безлад, то як же ж він наведе порядок у місті? Пане Ігор, після нашої такої невдалої рибалки я зрозумів, що навіть риба не клює на те, що ви живете в квартирі в площею 16 квадратних метрів. Тому нам доведеться це перевірити. Бажаю успіху вам. А ми бажаємо успіху вашому оператору. Чекаємо на посилання з його відеозаписом нашої риболовлі. Ми приїхали за адресою, де ніби мешкає мер Калуша. І, по-перше, ми хочемо дізнатися, чи справді він тут живе, а по-друге, в яких умовах. Запитаємо в сусідів. Добрий вечір. Мер Калуша в цьому будинку мешкає? В цьому. А ви його тут часто бачите? Рідко, може буває раз в тиждень. А це вже цікаво. Або мер багато часу проводить на роботі, або це не єдине його житло. Ходімо, з'ясуємо. Добрий вечір. Ну, ми до вас в гості таки. Я ж. Так що, ви просто покажіть і все. Вже ж прийшли. Я бачу тільки маленький вузенький коридорчик, і там, мабуть, у вас ще одна кімната є. А кухня є у вас? Є, прямо. Ну, умови тут, якщо чесно, аскетичні. Тут ремонт, мабуть, не робився ще з 2006-го, як ви заїхали. Можливо, Халуша і правда казав? Те, що тут 16 квадратних метрів. 16. 16. Наразі дякую. До побачення. Я справді вражений. Квартира дійсно маленька, це звичайна хрущівка. Однак, як і раніше, мер нас не дуже хотів до себе впускати додому. Тим не менше, ми подивимось, як виглядає квартира зсередини, і спробуємо постукати до сусідів знизу. Адже планування квартир у цьому будинку однакове. О, добрий вечір. Інспектор міста, канал 1+1, Володимир Оставчук. Ну ось, бачите, в такому коридорі роззувається мер. Потім, мабуть, він іде мити руки в ванну. Ми можемо в ванну подивитися? Так, ходіть. Так, ну ванна, мабуть, 3 квадратних метри. Нема трьох? Ну, два щимось квадратні метри. Чесно кажучи, Василь Вірастюк би просто зайшов і заповнив собою всю цю кімнату. Після того, як мер помив руки ввечері, він іде що? Готувати собі вечерю на кухню. Скільки тут? Ну, метрів 5, може, квадратних. 5 квадратних метрів.
Тепер він, мабуть, проводить вечір перед телевізором, подивитися, що ж в новинах показують, або подивитись «Інспектор міста» на 1+1. Ходімо в кімнату. Ось бачите, в яких умовах мешкає мер Калуша. В схожій квартирі з такою самою квадратурою. І там ремонт, чесно вам скажу, я так одним оком подивився, набагато гірше, ніж у вас. Все, дякую. Зараз всі мери України, як і я, роблять очі по 5 копійок. І справді, маленька квартира, звичайна хрущівка. І це точно найскромніший мер, з яким я коли-небудь зустрічався. Якщо, звичайно, це його єдина квартира.